В Україні змінили правила карантину. Відповідне рішення ухвалив Кабмін. Нові правила стосуватимуться жовтої зони. Згідно зі змінами для бізнесу, анулюється можливість роботи лише з урахуванням завантаженості площі закладу або вибіркової перевірки ковід-документів. Тепер у жовтій зоні кафе, ресторани, спортзали, заклади культури та громадські установи зможуть працювати лише за умови вакцинації від коронавірусу всього персоналу, хоча б однією дозою вакцини чи наявності негативного ПЛР-тесту чи сертифіката про одужання. Це ж правило стосується і відвідувачів. Заклади мають не просто запитувати про наявність ковід-сертифікату, але обов'язково щитувати його QR-код у дії. Штраф за неналежну перевірку сертифікату становитиме від 34 до 170 тисяч гривень.